Упродовж багатьох років ми оприлюднювали розслідування про різні нахабні схеми поставки українського ільменіту на завод олігарха Фірташа в окупованому Криму в Армянську. Одна з них – через продаж сировини чеській компанії, директор якої на камеру запевняв, що все це неправда. Тепер НАБУ викотало підозри колишнім службовцям з високих кабінетів Фонду державного майна та об'єднаної гірничо-хімічної компанії, яка продавала ільменіт. Один із епізодів кримінального провадження НАБУ – продаж ільменіту чеським компаніям-прокладкам за заниженими цінами з подальшою поставкою його в Крим і жирною маржею в кишеню. Вітаю, мене звати Микита Панасенко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, де я розкажу про розвиток цієї кримінальної історії у хронологічному порядку із доказами, які ми здобули. Національне антикорупційне бюро України 22 березня повідомило про гучне викриття злочинної організації, яка, за попередніми даними, завдала збитків нашій країні на понад півмільярда гривень. І це лише фабула. Підозри повідомлені колишньому голові Фонду державного майна України Дмитру Сенниченко. Його слідство називає організатором схеми. Раднику голови ФДМУ, двом виконуючим обов'язки голови Одеського припортового заводу у різні періоди, виконуючи обов'язки керівника об'єднаної гірничо-хімічної компанії, яка підконтрольна фонду. Також підозри отримали і інші підприємці, які, ймовірно, брали участь у вчиненні злочину. Чому Центр журналістських розслідувань раптом розповідає про антикорупційні викриття? Тому що епізоди злочину стосуються розслідування, яке ми зробили ще 2 роки тому. Мова йде про постачання ільменіту через чеську компанію «Прокладко» в окупований Крим. У листопаді 2021 року ми розповідали. Одним із покупців об'єднаної гірничо-хімічної компанії з листопада 2020 року була чеська фірма «Беланто Трейд». У журналістських розслідуваннях різних видань, які відслідковували ільменітовий шлях до Криму, їй була відведена роль фірми нібито «Прокладки», через яку сировина постачається на завод Фірташа в Армянську. Однак сама «Беланто Трейд» усі звинувачення відкидає. Тепер бачимо, НАБУ під час свого розслідування встановило, що, ймовірно, виконуючи обов'язки директора ОГХК Артур Сомов, на вказівку Сенниченка умисно укладав угоди з чеською компанією, продаючи ільменіт за заниженою вартістю. А концентрат потім дійсно доставлявся в Крим. Від імені держпідприємства умисно уклав 4 контракти про продаж титаномісної сировини ільменітового концентрату із підконтрольною раднику голови ФДМУ чеською компанією за заниженими цінами. Цей товар потім перепродали за ринковими цінами. Як встановило слідство, ільменітовий концентрат поставили підприємством Росії та на території тимчасово окупованого Криму. Про це йдеться в прес-релізі НАБУ. Як з'ясував Центр журналістських розслідувань, у кримінальному провадженні фігурують 2 компанії, зареєстровані в Чехії – EP Group та Belanto Trade. Під час обшуку в одного з фігурантів справи співробітники НАБУ вилучили смартфон. У ньому знайшли детективи переписку з посадовцями чеської компанії EP Group, яка стосується купівлі ільменіту фірмою Belanto Trade. Отже, з ухвали та повідомлення НАБУ стає зрозуміло. Схема була саме такою, як ми й розповідали у розслідуванні. Ільменіт купує фірма «Прокладка», а потім перепродає його реальним покупцям, які вже й постачають концентрат в Крим. Генеральний директор «Беланто Трейд» Мірослав Шилган запевняв, що ніхто з їхніх контрагентів не може поставляти сировину до Криму, оскільки це прямо заборонено контрактом. Маємо контроль повзе над тим, що заказник... І ми маємо контроль над тим, що... Замовник на закладі смови не смій продавати на підставі контракту, не може продавати. Інак, там, наприклад, на узамі Криму, ані жодна фірмі, яка треба, наприклад, на санкційному сезону. І на території Криму також. А то є під високу покуту в смовах, да, ну. І це все є, власне, частиною контракту, так, під високим штрафом. Але, дасть річ, що 80% наших заказників... Можна сказати, що 80% наших замовників... Сув сталі заказниці, з якими не обходуємо іменом з ільменітем, працюємо з ним. І ми, це сталі замовники, з якими постійно ми торгуємо ільменітом. А там чесно віме... І там точно ми знаємо. Урчені того... То фінальне призначення цього продукту. Ми не повірили Шилгану на слово та просили назвати їхніх контрагентів, щоб перевірити поставки. Але він так цього й не зробив, хоч і обіцяв. Тепер зрозуміло чому. У схемі була задіяна ще одна чеська компанія – EP Group. Одним з її акціонерів на той час був підприємець Павло Присяжнюк. Його НАБУ називає куратором схеми.
Отже, саме його компанію приховував Шилган, і саме вона викуповувала в Беланто ільменіт. Лояльний голова правління уклав 4 контракти на постачання продукції підприємства іноземній компанії за заниженими цінами. Цей товар потім перепродали за ринковими цінами через іншу чеську компанію, засновником якої був сам куратор. Як встановило слідство, ільменітовий концентрат продавали підприємствам РФ та на територію тимчасово окупованого Криму. Центр журналістських розслідувань під час підготовки матеріалу отримав дані з американської бази Impergenius, яка агрегує дані про морські експортно-імпортні перевезення вантажів. Від листопада 2020 року по кінець березня 2021 в рамках 11 поставок ОГХК відвантажила Беланто Трейд понад 78 тисяч тонн концентрату ільменіту. Усі поставки за митними документами були здійснені до портів Туреччини, де сировина перевалювалася на інші, як правило, російські судна, що доставляли її в порти Криму або в Керченську протоку. Це був найпопулярніший маршрут в ільменітовій схемі, яка тривала до 2022 року. До речі, у листопаді 2020-го СБУ вимагало від керівництва об'єднаної гірничо-хімічної компанії припинити відвантаження будь-якої продукції за контрактом з чеською Беланто Трейд. Підстава – Служба безпеки отримала інформацію про те, що в порту окупованої Феодосії розвантажували ільменітовий концентрат виробництва Іршанського гірничо-збагачувального комбінату, що був закуплений Беланто у жовтні 2020 року. Але за контракт з Беланто Трейд тоді вступився особистий заступник голови фонду держмайна Денис Кудін, який заявив, що все це – дезінформаційна кампанія перед приватизацією ОГХК. А знаєте, що ще? Саме Беланто і хотіла купити ОГХК. Проте скандали з постачанням ільменіту до Криму завадив їм це зробити. Судячи із заяв Мирослава Шилгана, в середині 2021 року Беланто була витіснена зі схеми ОГХК ФДМУ з продажу ільменіту за заниженими цінами. Головну вигоду з чого, за словами Шилгана, мав отримати Фірташ. Мотивація полягає в усуненні конкурента, який отримує велику частку на ринку ільменіту. Чим більше ільменіту Беланто відвантажує закони споживачам, тим менше залишається для переробного заводу Фірташа «Кримський Титан». Ми розповіли про один із епізодів, які лягли в основу підозр від НАБУ. Інший епізод стосується схожої схеми, але з Одеським припортовим заводом. Слідство ще триває. Наразі НАБУ і САП встановлюють решту можливих учасників злочинної організації та досліджують їхні випадки можливої протиправної діяльності. Слідкуємо далі. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!